Цього року на школярів чекає чимало новацій, зокрема в початковій школі. Вона тепер працюватиме без чорнил, без домашніх завдань на канікули. Крім того, Міносвіти дозволило першачкам писати простим олівцем. Учителям не можна користуватись червоною пастою. До 4 класу не буде оцінок з музики, інформатики, фізкультури та ще кількох предметів. Не складатимуть і рейтингів успішності. Про успіхи учні відтепер знатимуть лише батьки та він сам. Не конче віднині знати на пам'ять таблицю множення і читати на швидкість. Істотно скоротять і домашні завдання. У першому класі їх не буде зовсім, а у другому – не більше, ніж дитина самостійно зробить за 45 хвилин. Завдання на канікули заборонили, бо максимум знань діти мають засвоювати в школі, кажуть експерти з Міносвіти. Навчатимуться школярі 12 років.